Інформаційну годину ми розпочнемо із того, що наш президент Володимир Зеленський заявив про необхідність узгодити із партнерами певні додаткові. Питання, яке стосуються, які стосуються плану перемоги, але він висловив упевненість, що партнери мають необхідний потенціал для реалізації цього плану. За словами нашого президента, готуємося до нових перемовин, що мають відбутися цього тижня. Ми продовжимо представляти нашим європейським партнерам нашу стратегію примусу Росії. До миру команди нашої держави та команди лідерів наших партнерів, яким уже представлений план перемоги, продовжують працювати над деталями. Потрібні спільні кроки, і це мають бути сильні кроки. Є певні додаткові питання, які маємо узгодити із нашими партнерами, але весь необхідний потенціал у партнерів є. І це абсолютно реалістично, як каже наш президент, посилити позиції нашої держави саме так, як необхідно для. Чесного миру, і саме зараз, як він каже, потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватися до наших можливостей. Президент підкреслив, що справжній мир може бути досягнутий лише завдяки силі. І весь наступний тиждень буде присвячений роботі із нашими партнерами заради такої сили і справжнього. Миру команди працюватимуть, буде робота із лідерами. Також дуже розраховуємо на те, що ухвалення рішень не забариться. Як наголосив президент, українські війська і народ довели, що Україна здатна досягти навіть того, що комусь здавалося неможливим. Ми вже неодноразово змінювали курс цієї війни. До кращого змінювали українці вміють битися, вміють вибивати майбутнє для своєї держави, свого народу і для всіх. Нас це маємо зробити і зараз. Я пишаюся нашими людьми, і наші люди заслуговують на достатню допомогу і на справедливий мир стосовно партнерів, про яких говорить не партнерів, а спільників, про яких говорить Зеленський, не, маючи на увазі спільників Російської Федерації, йдеться про Іран, йдеться про північну. Корею, серед іншого, Зеленський додав, що Північна Корея постачає Росії не лише зброю, але й особовий склад до військових сил. А тому закликав партнерів посилити на цьому фоні підтримку для нашої країни. каже, ми бачимо, що нарощується союз союзництво між Росією і такими режимами, як у північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто про перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим ніж вони можуть витримати, і відповідно про. Недопущення більшої війни, бо з тим як росіяни зараз беруть від КНДР не лише зброю, а й людей, звісно, що вони почувають себе більше в силі здійснювати різноманітного роду і різного характеру наступальні операції. У тому числі одразу нагадаємо, що офіційно поки що немає інформації про те, що КНДРівські війська беруть безпосередню участь у штурмах, але факт передачі він є і. Військових мається на увазі з КНДР до Російської Федерації, які вже навіть перебувають на тимчасово окупованих територіях нашої країни, деяких, зокрема на Донеччині, цей факт є і про нього говорить наш президент. Я нагадаю, що не так давно аналітики ІСВ писали із посиланням на The Washington Post, що в Україні вже воюють солдати з КНДР. і крім того, кілька тисяч північно-корейських військових проходять підготовку на Росії і, ймовірно, в майбутньому можуть бути перекинуті на лінію фронту. Думки аналітиків, думки дослідників та міжнародної преси поки що різняться у цих питаннях, тобто, як саме і де саме можуть використовуватися КНДРівські військові. Південна Корея, точніше, їхнє Міністерство оборони з посиланням на власні розвіддані писали про те, що, скоріш за все, війська КНДР будуть використовуватися як інженерні підрозділи для відновлювальних. Робіт на Донеччині таким чином вони зможуть вивільнити російські сили, тому що росіянам не доведеться займатися, наприклад, спорудженням оборонних і фортифікаційних різних споруд будівництвом. Точніше, аналітики ІСВ ще раніше писали про те, що теоретично календерівські війська можуть стати гарматним м'ясом а в Пентагоні говорили про те, що поки що. Поняття не мають, як саме можуть використовуватися війська КНДР, але вони пильно стежать за тим, що відбувається. На цьому фоні генеральний секретар НАТО Марк Рюте сьогодні має вирушити з візитом до Німеччини, і в ході цього візиту відбудеться також його. Е Відвіданий до штаб-квартири альянсу, яка координує постачання зброї та тренування українських військових. Загалом, спочатку Рюте приїде до бельгійського міста Монс. Там відвідає центральний штаб збройних сил НАТО у Європі. Він зустрінеться з командувачем Сил НАТО в Європі Крістофером Каволі, а також іншими старшими офіцерами. В другій половині дня Рюте зустрінеться у Вісбадені з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом і відвідає місце дислокації командування НАТО із надання допомоги і тренування для України ЕНСАТО. Це та місія координаційна, яка відповідає за постачання зброї і тренування українських військових метою нової структури. Оцієї е, натівської для України є надання для нашої держави допомоги у сфері безпеки на довготривалій основі забезпечення посиленої, передбачуваної та узгодженої підтримки. Нова структура також координуватиме надання допомоги та навчань. Раніше в НАТО вже пояснювали, що ця нова структура з надання допомоги і тренування для України не змінює і не замінює контактну групу з питань оборони України. Це формат Рамштайн, тому що там все виділяється на рівні кожної держави, яка бере участь у цій контактній групі окремо. А тут НАТО відповідає виключно за те, що може дати сам Північно-Атлантичний альянс, зокрема не лише зброю, але і тренування також туди входять. На цьому фоні стосовно от е Зарамштайн згадалося. Не так давно з'являлись повідомлення про те, що Олаф Шольц, німецький канцлер, хоче подзвонити Путіну вперше з 2022 року. І ці новини з'являлися насправді достатньо часто, тому що спочатку з'явились повідомлення в німецькій пресі. Держпігель про це писав про те, що Шольц дуже зацікавлений в телефонному дзвінку Путіну. Потім з'явилися опитування, згідно із якими 45% німців хочуть і вважають, що дзвінок з боку Шольца до Путіна він потрібний. На цьому фоні речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що Путін готовий розмовляти з канцлером Олафом Шольцем, але Путін не отримував таких пропозицій. За словами представника Кремля, Путін залишається відкритим для контактів. І Пєсков також розповів, що наразі Кремль не отримував пропозиції від Берліна щодо саме телефонної. Розмови, я нагадаю, що глава МЗС Німеччини Аналена Бербок раніше говорила, що Путін не готовий до розмови з Олафом Шольцом насамперед в питаннях, які стосуються мирного врегулювання війни Росії проти України, за повідомленнями видання Die Zeit, німецький канцлер розглядав можливість телефонної розмови з Путіном напередодні зустрічі країн Великої Двадцятки в листопаді. Це вона в Бразилії речник уряду Німеччини після цієї публікації в Діцайт заявив, що Шольц раніше висловлював бажання поговорити з Путіном за слушної нагоди, але поки що планів таких немає. Востаннє шольц говорив із російським диктатором ще в кінці 2022 року, намагаючись переконати його. Відвести свої війська і припинити кровопролитну війну. Але Путін на ці зауваження, на ці прохання, на ці розмови абсолютно не реагував. Зрештою, не лише Шольц говорив із Путіном, не лише Шольц намагався йому додзвонитися. Французький президент Еммануель Макрон робив аналогічно. Ну і з боку Пентагону і Білого Дому також намагалися телефонувати Путіну, але це все безрезультатно. Зараз намагається повторити. Цю спробу особливо на фоні розмов, на фоні публікацій в міжнародній пресі, зокрема зокрема в Блумбергу, які писали про те, що Україна все ж таки здатна проявити певну гнучкість в питанні завершення війни, можливо, підв'язуючи до цього саме про ці телефонні розмови, і йдеться принаймні про пропозиції або намагання поговорити з Путіном. Високий представник Європейського союзу, якщо вже говоримо за європейський союз, Жозеп Борель. Заявив, що країни-члени мають більше інвестувати у розробку оборонних технологій. Він зазначив, що наразі Європейський Союз і його держави-члени витрачають майже 14,5 мільярдів євро щорічно на військові дослідження і розробки порівняно із 130 мільярдами євро, які витрачаються у США. каже що гірше ця обмежена сума витрачається фрагментарно. Кожна країна-член встановлює свої власні пріоритети і виконує досить відокремлені види робіт. Він додав, що лише 18% оборонного обладнання закуповується в рамках кооперації і решта все це відбувається на національному рівні. Відповідно, за словами Бореля, наслідком цього є те, що європейська оборона. Оборонна промисловість є занадто малою, занадто фрагментованою і позбавленою інновацій. Каже, ми повинні надати оборонним компаніям європейського союзу доступ до європейських інноваційних фондів і заохочувати співпрацю із науково-дослідними інститутами та університетами. Це перше, друге, ми повинні також підсилити співпрацю між самими європейськими оборонними компаніями не лише в галузі досліджень і розробок, а й на наступних етапах процесу, починаючи зі спільного. Виробництва окремо він наголосив на важливості посилення взаємодії оборонного виробництва із приватним сектором, що теж дуже важливо, і також вказав на великий потенціал європейської оборонної промисловості. Але його за словами самого Бореля потрібно спочатку розкрити. Він каже, що наразі Європа. Стоїть на переломному етапі, каже, хоча ми досягли процесу е, прогресу, точніше в реалізації таких ініціатив, як Європейський оборонний фонд і центр оборонних інновацій Європейського союзу, нам потрібно діяти сміливіше у світі, сповненому війни і заворушень. Ми повинні знову мислити масштабно. При цьому він наголосив на необхідності інвестувати значні кошти у такі ключові технології, як штучний інтелект, дрони. І космічні можливості словом Жозеп Борель повторює те ж саме, що наразі активно обговорюється у Європейському Союзі. Це питання переозброєння, і причому в достатньо швидкими темпами, тому що останнім часом з'являється чимало новин, які стосуються, скажімо так, розробок Російської Федерації, здатності оборонно промислового комплексу Російської Федерації переганяти за своїм виробництвом запаси не розробку, а запаси деяких європейських країн.